Києві 8 ранку. Виборча дільниця на Оболоні відкривається вчасно. І вже у перші хвилини кілька киян приходять голосувати. Кажуть, відчувають відповідальність. А тому що через години виїжджаю у відпустку. Будь-які вибори важливі. На роботу. На роботу поспішаю, тож треба проголосувати. Зараз проголосую і на працю. Очікую, що життя зміниться на краще. Без різниці, хто буде, а життя має змінитися на краще. Я вірю в те, що прийде молода команда, креативна, нова, і не буде того, що було раніше. Для Аміни ці парламентські вибори перші, їй 19. Чесно, очікую просто чесності в парламенті, справедливості і чесності. Це найголовніше. Найперше, я хочу, щоб не було цих, як побратимства, твоєї корупції, чесно кажучи. Просто хочеться чесної роботи ради, відкритої, чесної, прозорої. Анна практично з пологового будинку відпросилася на дільницю. Каже, проголосувати для неї дуже важливо, адже на кону майбутнє не тільки її власне, але і її дітей. Ну, для будущого свого дитини. Для майбутньої дитини голосую. Сподіваюсь, усе буде правильно, що життя буде стабільне, надійне, мирне, а це найголовніше в нашій країні. Про те, що на цій ділянці буде голосувати президент України Володимир Зеленський, Анна знає. Але каже, на її вибір це ніяк не вплинуло. Зеленського очікували о півдні, але глава держави трохи запізнився. Таємниці голосування цього разу Зеленський не порушив. Під час другого туру президентських виборів його оштрафували на $50 за те, що показав свій бюлетень. Жодних прогнозів щодо роботи Верховної Ради після голосування Зеленський не озвучив. Не назвав і можливу кандидатуру прем'єра. Це може не сподобатися деяким людям, які йдуть зараз в парламент і себе бачать на цьому місці. У мене незмінна позиція. Вважаю, що ця людина має бути професійним економістом. Я дуже хотів би, щоб це була абсолютно незалежна людина. Біля дільниці збирають дані для національного екзит-полу. Загалом в Україні у день голосування над цим працюють 800 людей на 300 дільницях. За остаточний звіт відповідають фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва, Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. Анастасія Федченко, Інеса Заніна, Олександр Бугай, UATV.